Мої вітання. Все більше українських абітурієнтів обирає навчання за кордоном, зокрема у країнах Європейського Союзу. Також Європа пропонує навчальні програми для молодих лідерів. Про це будемо говорити сьогодні. Гість студії – письменниця, директор з міжнародних прав американської компанії для Східної Європи Надійка Гербіш. Вітаю. Добрий день. Відомо, Надійко, що ви завзята мандрівниця. Розкажіть, будь ласка, на початку, у яких країнах побували? Україна була моєю першою країною, і до того, як почати мандрувати світом, я багато мандрувала Україною. Згодом мандрувала Європою, багатьма країнами Європи, зокрема Великобританією, Франція, Італія, Німеччина, Польща, Румунія, Австрія, тобто країни, які не так далеко від нас. Також свого часу була у Стамбулі, в Туреччині, зрештою, це все, що я бачила в Туреччині, так і не побачила тамтешніх пляжів поки що. Ось Сполучені Штати Америки, колись, коли була ще зовсім маленькою, то Росія. І також ви перекладач. Знання іноземних мов наскільки важливе у Європі? Дуже важливе. Надзвичайно важливе. Тобто, ми колись, свого часу, у Радянському Союзі усі діти вивчали російську мову для того, щоб могти порозумітися з представниками інших республік. Зараз на такому ж, абсолютно такому ж рівні, не меншому потрібна англійська мова. Звісно, називається тисячоліттям східних мов. Але на даному етапі англійська мова потрібна практично усюди. Що захоплює в Європі, а що викликає відразу або ж не подобається? Захоплює передусім таке дуже дбайливе ставлення до навколишнього середовища, так те саме сортування сміття, наприклад, так, утеплення будинків. І люди не лише дбають про свій особистий комфорт, а це додає комфорту, коли ми правильно сортуємо сміття. Я, наприклад, себе вже не уявляю без того, так. І це додає комфорту також тепла будинкам, зелена енергія використання велодоріжки, це збагачує наше життя якимось приємними моментами, але разом з тим воно сприяє збереженню довкілля. Це один з моментів, який дуже подобається. Ну, звісно, банальне – це хороші дороги. Я пам'ятаю, як рік тому ми приїхали з донечкою, яка вже встигла там рік пожити за кордоном, і вона, в'їхали ми на територію України, їдемо трасою до Тернополя, і починається дивна така дорога з вибоїнами. І вона на радощах почала кричати: «Мама, автобус стрибає!» І кажу: «Так, він тішиться, що ми в Україні». Ось, але насправді поки що я можу ще їй сказати, що автобус тішиться, що ми в Україні, бо він стрибає, і тому він стрибає, але з часом доведеться пояснювати якось інакше. Тому я сподіваюся, до того часу у нас будуть кращі дороги. А що не подобається, це те, що не Україна. Де б я не була, мені дуже бракує дому. Чи змінює вас перебування в Європі? Так, очевидно, воно якось відображається навіть непомітно на якихось звичках, навіть, знову ж таки, теж сортування сміття, так, без якого я, в принципі, не уявляю, навіть якщо я не бачу контейнерів, я знаю, що я буду кидати в один той самий контейнер, я його розфасовую. Відображається, напевно, десь так, що я того сама не помічаю. Але, сподіваюся, це хороший вплив, воно відкриває очі, дає якусь ширшу перспективу, якоїсь більше терпимості до певних таких речей, до яких я ставилася раніше не настільки терпимо, так, можливо, в якийсь певний спосіб. І хочу звернути увагу на особливість освіти в Європі. Відомо, що ви навчалися в Польщі, зокрема, здобували ступінь магістра. Розкажіть про це. Так, я навчалася в Польщі, щойно закінчила навчання і щойно здобула цей ступінь магістра. По тому, як закінчила в Києві університет багато років тому, вже встигла викладати і займатися іншою діяльністю. Тобто, по суті, я не тільки була найстаршою в колективі, я була інколи старшою за викладачів, які нам викладали. Але це був дуже цікавий досвід. В якийсь момент це було це смирення, так, і, власне, цю терпимість я мала на увазі, коли йшлося
про не зовсім тактовне ставлення з боку молодого викладача до мене, так, мені потрібно було використовувати всі внутрішні ресурси, щоб, незважаючи на те, пам'ятати про культурну дипломатію, незважаючи на його ставлення, продовжувати ставитись так, як я мала би. І це, власне, мене загартовувало. Це саме це терпимість, яку я мала на увазі. Це такий особистий якийсь психологічні відчуття. Але якщо говорити про рівень освіти, я навчалась там на американських студіях, тобто це програма, яка була не лише програмою польського уряду, але також американського уряду, тобто були певні грантові програми, які допомогли їм створити ці студії. У нас були американські викладачі, не всі, але, зокрема, дуже хороший рівень освіти. І я надзвичайно задоволена тим, як складені були ці програми. Я почерпнула для себе, насправді, дуже багато інформації. Це не було лише, щоб здобути диплом, це було для того також, щоб здобути знання, побачити щось інше, історію дослідити набагато глибше, ніж свого часу я досліджувала, вивчаючи її в звичайному українському вузі, спочатку в Тернополі, потім у Києві. Тобто, насправді, дуже глибина дається, принаймні на тих студіях, де я навчалась. І нагадайте, будь ласка, яку спеціальність здобували в Польщі? Це англійською називається American Studies and Mass Media, тобто це американське дослідження та мас-медіа. Ось, але безпосередньо я писала магістерську на тему інтеграції біженців в американському суспільстві у 21 столітті. Які переваги дає така освіта для українки? Для українки залежить, де та українка планує бути згодом. Тобто, європейські дипломи, як і американські, потрібно ще нострифікувати в Україні, так? Ось, так само, як, звісно, українські дипломи за кордоном. Але якщо працювати із Європою чи із Америкою, це, власне, той диплом, який визнається. Відповідно, я маю не лише освіту, яка визнається в Україні, так, я маю також освіту, яка визнається за кордоном. Поглиблення знань, що стосується мене, для мене було це пріоритетним. Але якщо молода студентка, наприклад, яка закінчила бакалаврат в Україні, їде до Європи, здобуває, чи студент так здобуває магістратуру, магістерський ступінь, там не лише отримує можливість працювати легально, але також працювати на кращих посадах. Дуже добре дбають про тамтешніх абітурієнтів своїх вузи і дбає уряд. Наприклад, оскільки наша спеціальність була на факультеті міжнародних та політичних досліджень, одразу були пропозиції від дипломатичного корпусу. Тобто поляки, які навчалися там, вони одразу мали можливість розвиватися в дипломатії. Також мені запропонували, наприклад, залишитися на кафедрі впродовж року. Останнього року навчання, другого, надходили пропозиції від різних компаній, куди я не надсилала резюме. Тобто, якось вони моніторили успішність студентів у вузі і брали контакти, і самі надсилали. Є там також такі ярмарки праці, тобто, де студенти можуть прийти, залишити свої дані, і будуть тоді шукати вже працедавці самі, вони будуть бачити, який рівень оцінок, так, який рівень цього студента чи студентки, і вони пропонують відповідну посаду, що дуже, дуже корисно. Цікаво також дізнатися, як сприймають науковці, до прикладу, в Польщі, українських студентів, магістрантів. З тим, з чим мені довелося зіткнутися, 99,9% науковців, вони були такі, англійський термін open-minded, тобто з відкритим, ми б сказали, відкритим серцем, так? Не стільки не робили би акцент на розумі, тобто, що вони були відкриті до співпраці, максимально позитивне ставлення. Ну, якщо мені запропонували залишитись на кафедрі, писати дисертацію, це також про щось свідчить і говорить про їхню відкритість. Був лише оця якийсь дуже, це навіть не цілий відсоток, тобто мені один раз довелося зіткнутися з певною дискримінацією, як українки, це був студент-аспірант, молодший за мене. І я не знаю, чи стільки зіграло роль, що він молодший, і йому хотілося якось самоствердитись, чи те, що я українка, ну, судячи з його профілю у Фейсбуку, де він дозволяв собі поширювати не зовсім політкоректні жарти про Україну, тобто можна сказати, що з двох боків це було, але це був єдиний викладач в єдиному випадку, але це загартувало мою терпимість, як я вже сказала. І також цікаво дізнатися, як ви поєднували сім'ю і навчання в такому престижному закладі.
Це було непросто, але перший семестр, коли я не мала права взяти індивідуальний графік, тобто навчатися на індивідуальному графіку, мій чоловік залишався вдома з дитиною, тобто він не працював. Тобто перший семестр він був з нею вдома, а я ходила на навчання, також продовжувала працювати як письменниця, так, тобто продовжувала писати книжки, продовжувала писати статті, але не працювала повноцінно. А вже з другого семестру мені дали індивідуальний графік. Тобто лише я ходила раз на три тижні, коли чоловік працював у нічну зміну і міг залишитися в день з дитиною. Насправді не було аж так складно, але я б не радила молодим мамам повторювати це в домашніх умовах. Інколи дитина ходила зі мною на пари, там дуже прихильні до дітей. Пам'ятаю, як одна з викладачок страшенно мене перепрошувала, що в її кабінеті недостатньо іграшок. Також, коли почула завкафедрою, що один з викладачів запросив мене приходити з дитиною, вона закликала мене до себе і сказала, що я також можу приходити до неї на пари. Тобто, сама завкафедрою цим поцікавилася і от виявила таку ініціативу. Тобто, я ходила з дитиною інколи на пари, їй там подобалося, її називали маленька пані професорка, їй це теж дуже подобалося. Крім того, вона інколи ходила зі мною навіть на іспити. Було всіляке. Звісно, чоловік дуже допомагав, але ніхто інший на той час, оскільки рідні були далеко, тобто всі іспити ми складали в такий спосіб маленькою сім'єю. В Україні ви відома письменниця, а як в Польщі? Чи помічали ви, що звичайні поляки читають ваші твори? Мої – ні. В Польщі я абсолютно невідома письменниця до цього моменту. Сподіваюся, що франкфуртська ярмарка, яка настане незабаром, на якій будуть репрезентовані кілька уже моїх книжок, вона, можливо, змінить цю ситуацію. Але на тому етапі вони не знали про мене, про мою творчість, хоча був період, коли я й приїжджала на фестиваль як власна письменниця, але про це знають, побачили і забули, як якийсь музичний невідомий гурт, знаєте, який приїжджає з провінції. Тобто не було якогось такого особливого ставлення, як до письменниці, абсолютно. Але коли я у вдячність на стипендію, яку я не сподівалася отримати, а мені її таки присудили, ректорську стипендію, як одній з найкращих студенток, я принесла свої книжки в подарунок бібліотеці, то вони поставили їх на видному місці. Я навіть це сфотографувала. Тобто вони ставили там, де вони не мали би бути, бо це все-таки там американські студії, американські книжки, політичні, куди ж там мої якісь художні і дитячі тексти. Але вони зробили такий п'єдестал, і дуже було приємно, що так ставилось. І також цікаво дізнатися більше подробиць про ці твори, які будуть представлені у Франкфурті. У Франкфурті будуть представлені тексти, зокрема ті, які виходили уже раніше, наприклад, книжка есеїв «Дороговкази», «Радіо та дощ». Ще до того на Львівському форумі вийде не те, щоб продовження, але щось у тому напрямку, написано для того ж видавництва «15 дій відмін радості», також для католицького видавництва «Свічадо». А також як на Львівському форумі, так і у Франкфурті буде репрезентована моя улюблена книжка з усіх 13 книжок, які я написала, які от або вийшли, або готуються до друку. Мене звати Маріам для видавництва «Віват». Її я написала у Лодзі, коли, власне, навчалася там. І саме через цей текст я вирішила, що буду писати магістерську в тому ж напрямку про біженців. Це історія дівчинки, яка приїжджає зі Східного світу. Я навмисно не вказую країну, бо в багатьох країнах відбуваються різні заворушки або й повноцінні війни на Сході, яка приїжджає у якусь європейську країну, навмисно не вказую у яку, бо вони всі між собою в тому аспекті схожі. І її відчуття, що відбувається в її маленькому серці, коли вона приїжджає у нову країну, в новий світ, як ставляться до неї, як вона сприймає те, що відбувається довкола неї. Вона мусульманка, як вона реагує на святкування Різдва, і як вона дізнається цю історію, що і Маріам, також так Марія, як називають мусульмани, Марію вони називають Маріам, а Йосип та Іса, як вони називають Ісуса, також свого часу були біженцями у Єгипті, коли вони тікали від злого царя Ірода, рятуючи немовлятку Ісуса, як вона цю історію приміряє на себе. Тобто це дитяча книжка для дорослих. І я її надзвичайно люблю, надзвичайно чекаю. Я написала її 2 роки тому, якось так довго вона йшла до виходу.
Ось, але має бути репрезентована на двох цих великих ярмарках також. А як ще перебування в Європі, зокрема в Польщі, відобразилося на творчості? Я думаю, що кожен такий ось досвід, який ми проживаємо, особливо в труднощах, які нас загартовують, вони роблять нас дорослішими. Так? І тексти, вони також у чомусь стають дорослішими. Звісно, я писала там дитячі тексти також. Скоро вийде продовження мандрівок з чарівним атласом. Цього разу це буде Гринвіч. Хоча у Гринвічі я була набагато раніше, ніж у Лодзі, я писала його там. І вже досліджуючи в тамтешній бібліотеці, чудесній такій бібліотеці, тобто писала також я 15 дій відмін радості там, воно відображається. Я не можу сказати, як безпосередньо, тобто я не можу сказати, відслідкувати навіть всіх процесів. Але я знаю, що внутрішньо я дорослішила, і воно передавалося також зовнішньо у тексти. Що плануєте далі, маючи ступінь магістра з Польщі? Які плани щодо подальшої діяльності, зокрема професійної? Творчої. Я була дуже щаслива отримати пропозицію від великої американської компанії, яка репрезентує понад 20 різних видавництв у всьому світі. Тобто їхні міжнародні права, це права на переклад їхніх книжок у всьому світі. Мені запропонували бути директором з цих прав на всю Східну Європу. Тобто, по суті, репрезентувати ці права для всієї Східної Європи. І це не дає мені певної прив'язки до країни. Я можу мешкати в будь-якій з країн Східної Європи, зокрема Україні, які згодом я планую, але зараз мій чоловік вступив на магістратуру Ягеллонського університету, тобто впродовж того часу, поки він навчається, ми маємо залишатися з ним у Польщі, так, щоб бути всі разом, а не роз'їжджатися по країнах. І я мріяла про цю роботу не тільки тому, що вона мене дуже цікавила, тому що це сфера, в якій я працюю вже багато років, з директоркою компанії Сінді Рігінс я познайомилася 7 років тому. Вона була лекторкою на одній міжнародній події. Вона мені дуже сподобалася. Я зауважила, що у нас однаковий петерн одягу. Ось я подумала, ну можливо, це якийсь знак, але де я, де Сінді Рігінс? Сьогодні я працюю вже у її команді і дуже від того щаслива. І найбільше тому, що я можу цю роботу спокійно перевести за собою в Україну, коли ми будемо повертатися. А що б ви хотіли сказати, можливо, побажати українцям, українським абітурієнтам, які їдуть у Європу здобувати освіту або планують це зробити? Передусім не губити свою ідентичність. Так? Тобто ми залишаємося тим, ким ми є, і не завжди нам треба повністю пристосовуватись. Тобто, звісно, нам треба переймати позитивний досвід. Звісно, як я вже говорила, сьогодні нам потрібно сортувати сміття, бути вічливими, навіть якщо ми не говоримо, не отримуємо тої вічливості, яку мали би, як я також вже сьогодні згадувала. Але також, можливо, це такий буде болючий аспект розмови, але це те, що ми спостерігали з чоловіком, нас навіть у церкві тамтешній, у Лодзі, попросили займатися з дітьми-підлітками, які приїжджають і навчаються в лодзьких школах. Тобто багато дітей їдуть туди ще з 12 років, 12, 13, 16 років. Багато батьків думають, що вони можуть дати їм гарну освіту за кордоном, і чим швидше вони почнуть, тим краще. Але насправді, як казав пан Гузар, діти виховуються при столі. І ми повинні пам'ятати це, що батьки дають основну освіту, і в такому віці батьки набагато більше потрібні, ніж Європа. Більше того, коли вони приїжджають і починають вчити польську мову, вона часто їм перебиває англійську. І проблема виникає у тому, що поляки знають її з народження. І діти, які приїжджають і лише вчать польську, забуваючи свою англійську, а саме це ми часто спостерігали там, коли займалися з тими підлітками, вони втрачають єдину перевагу, яку вони мають над ними. Тобто, що я би радила, ми також з чоловіком роздумували над цією ситуацією, що найкраще вчитися тут, закінчувати навіть бакалаврат тут, і добре вивчати англійську мову, і згодом їхати в Європу, наприклад, у Польщу, бо там дешевша освіта, ніж в решті Європи, і навчатися англійською мовою. Це дає сильну конкурентну перевагу для дітей, які їдуть туди вчитися, через те, що вони на тому ж рівні, що поляки. Вони говорять чужою мовою, поляки говорять чужою мовою, і видно не мову, а певний рівень розвитку дитини. Дякую, Надійко, що завітали до нас. І нагадаю, гостем нашої програми була письменниця, директор з міжнародних прав американської компанії для Східної Європи Надійка Гербіш. До зустрічі в ефірі.